Подивіться на мою аудиторію, яка в мене гарна аудиторія. Я забезпечена всім. Я хочу, чесно, відкрито кажу, подарувати таку аудиторію в будь-якій школі на Сході, щоб діти, які зараз залишилися без батьків, або діти, у яких батьки захищають нас, могли можливість також дивитися на гарний екран, вчитися в такій гарній аудиторії, мати все, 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 щоб математика була найулюбленішим предметом.